Стеля, що звисає, стіни, що тріщать кожен день, та дощова вода, яка тече рікою. Будинок за адресою вулиця Лейтенанта Шмідта, 8, не мав капітального ремонту з 1955 року. Будівля офіційно визнана аварійною, тому що майже кожний куточок має проблеми, які потребують уваги. Я вже пішов, почав писати на департамент городського господарства. Тобто в департаменті депутати в курсі вони наших проблем, як со слов департаментов, у них мы должны были входить в капитальный, в титульный список по капитальным ремонтам, но, к сожалению, мы уже 2 года туда не можем попасть, потому что видели эти ограниченные средства. Вже 7 років, як стелю підпирає палиця. На неодноразові звернення жителів до ЖКС у Фонтанській, там вони чують лише традиційні: грошей немає. Ремонт по-одеськи. Ось таким чином люди власноруч полагодили стелю у Порадному. Життя мешканців у прямому сенсі залежить від однієї палиці, а представники міської влади знову ігнорують проблеми одеситів. В іншому Порадному мешкають в тому числі дівчина-інвалід та мати-одиначка, які не в змозі робити хоч якісь ремонтні роботи самостійно. Причому не тільки у під'їзді, але й в своєму житлі. Куди не ходили, вже ходили, був ЖЕК тут у нас. Всі документи пропали, потім вже в іншому місці. То вони зимою обіцяли, то вони обіцяли весною, то вони обіцяли. Я кажу, хто ж зимою робить, літом зробимо. І так кожен раз. Нету денег, нету то. Я вже просто, мені вже, як говориться, слава Богу, лет. Я ж не можу теж бігати, я устала вже. У мене і в квартирі вся стіна мокрая від того, що от це льється. По комунальному коридору мене ж от аж тіпають. Все рушиться, вже виден цей камиш, все, тобто аварійно. Уже трещины пошли, у меня есть снимки, все, никто ничего не делает. Прямо огромные вот такие трещины в комнате, где спят дети. Отже, в будинку номер 8 на лейтенанта Шмідта вже кілька років люди у буквальному сенсі живуть, як на пороховій діжці, та ризикують життям, проходячи через під'їзд кожен день. І гарантії в тому, що будинок не завалиться, ніхто дати не може. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.